На передовій за минулу добу маємо одного пораненого. Ворог атив 23 рази, а сьогодні з 12-ї ночі і до 6-ї вечора вже був десяток обстрілів. Найгарячіше на Маріупольському напрямку в районі Широкиного, Водяного і Лебединського. Також неспокійно на Донеччині біля Пісків і Авдіївки. Звідти репортаж нашої Анастасії Фетченко. Сьогодні вночі я чув постріли. Десь, мабуть, приблизно о 1-й ночі. Приблизно. З чого ви стріляли? Стріляли з кулеметів, стріляли з снайпери. Вадим розповідає, кілька днів, відколи почало діяти так зване хлібне перемир'я, оголошене на період збору врожаю, і справді стало тихіше. Але провокації не припинилися. Це одна з передових позицій біля Авдіївки. І дістатися туди – ще те випробування. Ходити нам повністю через ліс. Зараз проходимо на наступну позицію, яка буде ближче к ДФСу. Тому за мною дистанція 5-7 метрів між. Дорога добре проглядається і прострілюється, тож нас прикривають вояки, які супроводжують. На вигляд, як у кіно, адреналін зашкалює. Розслаблятися не можна, каже Павло. Коли крупна артилерія, ми готові до цього і приймаємо відповідні міри. Коли працює снайпер, снайпер працює з-під тяжка. Тобто чоловік може розслабитися. Та у нас же ж перемир'я, от виглянув, отримав пулю. Так що тут треба бути на чеку. Та не тільки снайперів варто остерігатися. Арсенал, який застосовують кремлівські найманці, чималий. В основному стрілкове оружие, ну, гранатомети проскакують, РПГ-7. От, підствольні гранатомети. Павло на війні 2 роки. Саме з Донеччини він тут, на передовій, бо не з чуток знає про так званий «руський мір». І не хоче жити в невизнаній ніким республіці, існування якої вигідне тільки Кремлю для дестабілізації політичної ситуації в Україні. Я не представляю Україну без Донбасу, тому що це наша земля. Україна має бути цілісною. І, ну, це моя країна, моя земля. Як можна отак віддати землю свою просто кому-то? На іншому українському опорному пункті також потрібно бути вкрай обережним. Не стояти біля бійниць і пригинатися, якщо траншея невисока. До найближчих ворожих позицій звідси менше сотні метрів. І кремлівські найманці по наших опорниках найчастіше цілять із великокаліберних кулеметів, нехтуючи так званим хлібним перемир'ям. До 8 часов утра вони робили простріли по нам, як ніч. Вони починають стріляти, провоцирувати. Відповідаємо тільки по команді. Поруч Донецька фільтрувальна станція – це важливий інфраструктурний об'єкт, який забезпечує водою Донецька, Авдіївку та ще кілька населених пунктів. Бойовики не раз і не два провокували і звідти. Щоб ми відкрили вогонь в сторону фільтрувальної станції і показати людям, що от, бачите, ЗСУ працює по ДФС. Однак наші армійці у відповідь не стріляють. Жора, який на війну прийшов добровольцем у 2014-му, добре вивчив поведінку ворога і не збирається вестися на провокації. З його плечима вихід із Іловайська, бої за Піски і Мар'їнку, тепер друга ротація біля Авдіївки. На запитання про втому з усмішкою відповідає – ні, бо ж треба боронити рідну землю стільки, скільки буде потрібно. Анастасія Фетченко, Роман Щербаков, Андрій Білий, Іван, Факти, ICTV.